Триває інформаційний ранок на Інті. Саме час новин 8 на годинниках. В студії Тетяна Будь. Вітаю вас. Без втрат минула доба в зоні АТО. Бойовики 15 разів порушували режим тиші. Продовж доби російські найманці застосували мало не все наявне озброєння. По опорних пунктах неподалік Троїцького ворога тив з мінометів, гранатометів, кулеметів та зенітної установки. Обстріли тривали понад 5 годин. Окупанти випустили з 150 снарядів та мін. Біля Новозванівки і Попасне зафіксовано кілька ворожих атак з великокаліберних мінометів. Зі стрілецької зброї та гранатометів бойовики стріляли поблизу Майорська, Зайцевої станиці Луганська. На небі тако засвітилося, зразу такий бабах, блін. Зразу адреналін так підскочив, що то капець. Дмитро згадує свій перший обстріл. Місяць тому бойовики накрили їхню позицію з гранатометів. Тепер 18-річний боєць уже добре вивчив вогневі точки супротивника. Вони майже щоночі спалахують від пострілів. Там біля тої зеленої брами у них бліндажик є. Вони звітом теж люблять лупити. Але найчастіше вони луплять одвітом. Там, де того руїна, того стіна. Працює кулеметник, два з ПБСами, ну, з автоматами і кулеметник. А вони отак між кулеметниками виходять два штуки і з РПГ зразу так двоє. Навіс пішов. Під час обстрілу наші бійці помітили кілька фігур у повний зріст. Бойовики, як виявилося, мінували територію перед позиціями українських військових. Зав'язався бій. Диверсанти-мінери зникли, поки група прикриття засипала армійців гранатами. Перший вовк впав на ящик, коротше, з землею. Ну, з такого розстояння, десь метра два від нас. Ну, добре, що нікого не зацепив. Другий впав за окопом. Ну, він, коротше, не зірвався, просто отак впав, типу, як камінь прилетів. Це не перша і не остання атака противника, впевнені військові. Адже напередодні бойовики навіть у день пішли у наступ. Очевидно, розраховували захопити піхотинців зненацька. Ми почали стріляти з нашого ДШК, ну і все заспокоїлося. Дуже швидко їх заспокоює. Геннадій Вівденко, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Мера Одеси Геннадія Труханова підозрюють у розкраданні бюджетних грошей. Напередодні до міської ради передали повідомлення про підозру. Воно стосується не лише Труханова, а ще кількох посадовців, повідомили в НАБУ. Йдеться про придбання мерією заводу «Краян» за завищеною ціною. 2016 року будівлю купили за 185 мільйонів гривень. Це в 16 разів перевищує оцінну вартість. Мер Одеси Геннадій Труханов на робочому місці не з'являється вже півтора місяця. Був у відпустці, тепер у відрядженні. Якщо підозрювані не з'являться, зазначили в НАБУ, їх оголосять в розшук. У Запоріжжі знешкодили групу хакерів, які планували пограбування державних банків. Троє чоловіків намагалися отримати доступ до особистих даних клієнтів та зняти з їхніх рахунків кошти. Правоохоронці виявили спроби хакерських атак і розшукали зловмисників. Під час обшуку в них знайшли техніку та документи, які підтверджують злочинні наміри. Ситуація із кором в Україні залишається напруженою. Лише за тиждень вірус підхопило майже 800 людей, повідомили в МОЗі. Найбільше хворих на Івано-Франківщині, Одещині та Закарпатті. Загалом від початку року на кір захворіли понад 4 тисячі українців, з них більшість діти. Втім, хвороба може залишити країну взагалі, якщо українці не нехтуватимуть вакциною. Якщо ми продовжимо вакцинуватись в таких темпах, як вакцинуємося впродовж кінця другої половини 2017 року і початку 2018 року, хоча б впродовж найближчих 5 років, ми хворобу взагалі виженемо з території України. Якщо ми перестанемо вакцинуватись, наступний підйом захворюваності на кір буде в нас через 5 років. Це в 2022 році. Жителі Івано-Франківська скаржаться на нову систему реєстрації пацієнтів, яка запрацювала в лікарнях кілька місяців тому. Містяни кажуть, замість спрощення та прискорення процедури, черги навпаки зросли, а потрапити на прийом стало справжнім випробуванням. Івано-Франківську вже 4 місяці, як усі поліклініки працюють з новою електронною системою реєстрації пацієнтів. Проте ефекту зменшення черг біля реєстратури та під кабінетами, кажуть франківці, поки що не відчули. То і так було треба чекати. Я колись чекала, ти впала. А потім мене поставили на лавку.
дати, дали укол. У соцмережах люди пишуть, що черги в лікарнях навпаки, навіть зросли. Мовляв, якщо раніше одного пацієнта реєстрували і видавали талон за 3 хвилини, то тепер на це йде щонайменше 15. Прямо по коридору, 201 кабінет, це приймальна головного лікаря, і тоді повертаєтеся до нас. Реєстратори запевняють, ситуація зміниться, коли вони нарешті завершать формувати базу даних своїх пацієнтів. На це знадобиться ще кілька місяців, адже із 40 тисяч жителів на сьогодні зареєстровано лише 7. Під віконечком черга велика в даний момент, тому що люди починають реєструватися ще. Через деякий час, коли більшість населення буде зареєстровано, це буде займати менше часу. Проте медики кажуть, що черги зараз і через збільшення сезонних захворювань. А головний лікар поліклініки запевняє, проблем немає. Я робила моніторинг і розмовляла з нашими пацієнтами. Мені цікаво, чи були задоволені від того. І ви знаєте, я скажу, вони задоволені від того, що вони... Розумієте, що він прийде на першу годину, допустимо, і він попаде до лікаря. Розумієте, і він не чекає в черзі. Щоправда, самі пацієнти іншої думки. Приміром, пан Михайло записався до кількох лікарів і потрапити до них зможе лише наступного тижня. Треба мені приміром до 15 лікарів. Я вже другий тиждень ходжу і ще на тиждень маю. Знаєте, через ту реформу. Раніше я в той же день міг попасти до лікарів. Лікарі запевняють, з часом система і справді полегшить пацієнтам візити до лікарів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Філіппіни налетів тропічний шторм Сандба. Стихія принесла з собою зливи зі шквальним вітром. На острові Мінданао, де живуть понад 20 мільйонів людей, затопило житлові будинки та дороги. Про постраждалих наразі невідомо. За даними місцевої метеослужби, стихія прямує на захід. Проте її сила значно зменшилася. Потік біженців до Євросоюзу стрімко зменшується. За даними Міжнародної організації з міграції, з початку року берегів ЄС Середземним морем дісталося 8 тисяч мігрантів. І це на третину менше, аніж торік за цей період. Водночас кількість смертельних випадків серед біженців зросла у 1,5 рази. Від початку року під час небезпечних морських подорожей загинув 401 мігрант. І сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина, свято закоханих. За легендою, воно зародилося в Римі за часів імператора Клавдія II, який саме 14 лютого стратив священника на ім'я Валентин. Той таємно вінчав пари попри заборони влади. Тепер його вважають покровителем усіх закоханих. А у Лас-Вегасі до Дня всіх закоханих відкрили нове бюро реєстрації шлюбів просто посеред аеропорту Маккаран. Одружитися тут можна за кілька хвилин. Чи правда така акція триватиме лише 4 дні? Чи багато охочих піти із трапу до вінця? Про це далі. Одружитися, доки чекаєш на багаж в аеропорту. Таке можливо лише у Вегасі. Усе оформлюють швидше, ніж у традиційних центрах реєстрації. З мінімальними чергами, а головне – з купою приємних емоцій. Це було круто. Бюро реєстрації шлюбів просто в аеропорту. Так зручно, а ще мені подобаються конвертики з сердечками. Усе готово, нам лишається тільки святкувати. Економія часу недарма приваблює молодят. Лас-Вегас із його відомими казино, атракціонами та концертами – популярне місто серед закоханих. Тож багато хто прагне не стояти в чергах, а швидше розважатися. Загалом щороку тут реєструють близько 80 тисяч шлюбів. Щонайменше 1,5 тисячі з них припадають на 14 лютого. Так, ми в захваті. Ми дуже схвильовані. Я 2 дні взагалі не спала, просто не могла. Я знаю цього хлопця вже 20 років, але невідомо чому. Таке відчуття, ніби щойно його зустріла. Та я неймовірно щаслива. Церемонія лише формальна. У аеропорту Вегаса видають дозвіл і оформлюють необхідні документи. Великих урочистостей з гостями влаштовувати не вдається, щоб встигнути офіційно одружити якомога більше охочих пар. Натомість відсвяткувати пропонують у д'юті-фрі. Там є і ювелірні прикраси, і вишукані страви, і напої. Працюватиме таке бюро до 17 лютого. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Не забудьте цього дня висловити слова любові своїм коханим. Ми зустрінемося о 9:00 і підсумуємо ранок середи.